Сьогодні християни відзначають свято Івана Купала. А як же його зустрічали рівняни? Про це далі у опитуванні. Ми вже був. Сьогодні Івана Купала. Да. Ну, ми зустріли, ми прокинулися. Да. Для початку. І потім пішли гуляти. Я, от, дівчина моя зі Львова. І я їй показував своє місто. Містику? Ну, я ходив в ліс в горах шукати папороть і не знайшов. Да, і обрачувався назад, і ніякі сили мене не затягнули. З танцями. Ну, це просто говорять, ну, треба щось говорити. Ну, це все взагалі ж є язичницьне таке, що гадання, папороть. Взагалі, ну, так, традиції колись такі були. Я дотку грав. Ніяк не зустрічав. Ми насправді не зустрічали трошки. Цього року, на жаль, цьогоріч ми не зустрічали Івана Купала, оскільки, ну, якби, позабували, а ну, ті роки насправді зустрічали Івана Купала, плели вінки, гадали. Астрологія, Даша. Ну так. Це цікаво просто нам. Просто цікаво. Наприклад, я не вірю в те, що це щось значить. Гадаю, зачасту просто цього для року розваги. З дітками, з чоловіком і з батьками. Колись в дитинстві, в підлітковому віці. Звісно, з дівчатами там збиралися, плели віночки, там стрибали біля костра. Це все було давно. Ось зараз? Ніяк. Ніяк. А ви вірите, ну, в містику? Вірим. Гадали, пускали вінки, гадали, на ніч треба покласти листочки під подушку, а вранці дістати, і це буде ім'я твого судді. В любу містику я не вірю. Все, що можна об'яснити наукою і якимись простими теоремами, і все, що можуть об'яснити наші науковці, в це я вірю. А в якісь інші містичні речі я не вірю. Ніяк, ми такого не зустрічаємо. Для нас це не свято. А тобто, ну, ви не вірите, да, в містику цього свята? Ні, ми віримо в Бога. З друзями провели прикольний вечір, прогулялися вечірнім містом по Лебединці, по парку. То я вам скажу так, ніколи ту папороть не знаходив, ніколи її не бачив. Колись маленький був, то хотів побачити, а так, нічого. То вірити в те, чого не бачив, важко. Ух ти. Ой, ні, в церкву ходили. Ну. Ви не вірите в містику цього свята, чи вірите? Кого? Ну, в містику цього свята, що там усі гадання. А ні, ви тому не вірите. Ой, не надо. Дяка. Боту з тих пір ще нікуди не ходив, ще не зустрічав. Ну, не знаю, як я його буду зустрічати, в принципі. Я вірю, що містика нас, в принципі, в житті оточує, не тільки на День Купала. І я не думаю, що це якийсь такий ексклюзивний день. Містика, вона є. Повсякденні її, якщо бачите, то дуже допомагає в житті. А квіти, папороті, ну, в принципі, красива легенда, нічого проти немає, але сам не шукав ніколи. Ми почули, як опитані рівняни зустрічали Івана Купала. Вірити чи ні у містичність цього свята – особиста справа кожного. Однак погодьтеся, інколи у житті і хочеться трішки містичності. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій. Льош, русалка.